Це 27-ма школа Луцька, у яку цього року перейшов вчитися Ілля Вишневський. У 4-му А-класі разом із хлопцем 32 учні. Під час уроку з української мови школяра прийшли привітати волонтери. Привіт, тебе сьогодні навіть до дошки візьму. Добрий день, діти. Добрий день. Слава Україні! Героям слава! Ти просив книжку про вікінги, так? Ось, ми тобі знайшли книжку, Наталка. Про вікінгів, Наталка. Тримай. Привіт, розумашка. Я бажаю, щоб ти розвивався і надалі. От, щоб в тебе були хороші оцінки, щоб ти був досягав у футболі, в твоєму захопленні найкращих успіхів. От, і щоб був здоровеньким. Привітати хлопця прийшов побратим його тата Олега Вишневського Руслан Кашаюк. Розповідав, разом служили добровольцями у батальйоні «Айдар». Я радий, що я знав Олега, який і за вас, дітки, боровся, щоб на нашій землі, тут на Волині, був мир. Моє побажання, щоб ви знали цю історію тих славетних героїв, вчили, цінували їх. Дуже чудовий хлопчик, він добрий, він щирий, він дуже товариський і компанійський, має багато друзів, в них дуже є багато спільних інтересів. Ілля дуже полюбляє спорт. Він займається футболом. Вони вже приймали участь у чемпіонатах, чемпіонаті області, чемпіонати України. Я з Ільєю дружу недавно, коли з четвертого класу. Ілля дуже розвинутий, він дуже добрий, щирий, з ним можна дружити, з ним щось придумувати, щось цікаве робити. Я ще вчився в 10-й школі з Ільєю. Він прийшов з класу, ми вчилися з ним з 3-го до цього класу. Він дуже був позитивний, ну і зараз він позитивний. Вчився в 10-й школі дуже добре. Ну, його там всі поважали, з ним дружили. До дня народження дитини, тато котрої поліг на війні або вже вернувся і помер через травми, бо просто помер, так трапилося в житті, там чи аварія, чи якийсь нещасний випадок. Ми намагаємося підтримати передусім морально, психологічно, намагаємося суспільству нагадувати про їхні дні народження, про їхні потреби, про їхні мрії. Ми вибрали в цьому році, це вже третій сезон цієї благодійної акції. Зараз ми вибрали книжку, і дітки замовляють ті книги, які вони бажані, які хочуть читати чи дають їм розвиток. І закликаємо всіх людей долучатися.